Цей світ не впізнав Ісуса, а Його мали впізнати первосвященники. Вони були носителі знання Писання. Вот почему і ми на цьому тижні, читаючи Євангеліє, розуміємо, почому і нині звершаються діла, коли сьогосвітні чиновники власні закони порушують і переслідують церкву, но глядають теж свідків, лжесвідків, і навіть є ціла армія свідків штатних. Вияснилося, що той свідок, який проти мене написав неправду, оказується, проти других священників теж саме написав. Бо й проблема знайти в цьому світі і свідка чесного. Маса людей бояться свідчити несправедливо, бо навіть старозавітна заповідь гласить: не будь свідком фальшивим проти брата свого. А сі прийшли в суд свідчити, і тоді лжесвідки вже не можуть називатися християнами або віруючими, тому що перейшли грань навіть старозавітних законів, не говоря вже про новому, де Ісус сказав, що кожен чоловік буде засуджений за свої слова, навіть не за діла. Ти був у суді, ти лжесвідчив, можеш попрощатися навсігда із Царством Божиїм. Сьогодні ми споминаємо святого мученика Ігнатія Богоносця, котрий у 107 році в Римі пострадав за віру Христову, кинули його на сидіння звірям, і були косточки його зобрані і складені у могилку. У 108 році вони були перенесені на восток, потім через 400 років знову повернули їх у Рим і поклали мощі Ігнатія Богоносця у церкву священомученика Климента Римського, мощі котрого знаходиться в нашому соборі на тій іконі. Це 4-й єпископ Рима. У нас такі мощі є у соборі. Так от, Ігнатій Богоносець вийшов в історію тим, що впервые ввів у церкві антифонне пеніє на 2 кліроси поочередно співати. Друге, лишив 7 послань, а головне, він показав, що кожен християнин має бути богоносцем, щоб в серці своєму там було ім'я Христово у кожного християнина. Взирає на цей світ лукавий, вандальський, де вандали деколи становляться навіть і керівниками. В цьому мірі не так легко уж і спастися, тому що в останні времена, каже Євангеліє, появляться люди наглі, напищені, доносчики, клеветники, і будуть рахувати то за некоє плюс, за позитив. Но в цьому хаосі християни православні знають одно. Христос своїх не відпустить, хоч як на самотек событий. Кожен з нас у Господа оцінений як особлива, заслужена особа. І кожного з нас Бог веде по путьові і зустрічає тебе, в яким ти маєш родитися, куди ти маєш піти, з ким зустрітися, з ким сім'ю скласти, які в тебе будуть діти, куди підуть. Все то в Бога в руках. І тому знає, то не боїмося ніяких ні погроз, ні примітивних всеосвітніх судів, де правосуддя, як кажуть поетично, і не ночувало. Правосуддя втікло мимо суда, тому що там лжесвідки, там лжеобвинення. І цей світ наповнений того, вже привикає, що то так можеш робити. Господи, благослови нам полюбити Євангеліє, полюбити Господа, держася віри православної канонічної. Так поступає, прибуває з Господом ми туй, діти Божі, богоносці, віруючі православні, які треба потерпіти бути ісповідниками за віру Христову, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.